першої дотик травички легкий, стомлене тіло немов би цілує. Лігши на землю, я бачу, що світ навколо мене ще й інший існує. І коли очі мої хоч на мить стануть дивитись очима мурахи, то велетенськими зразу стають крила тієї маленької птахи. Грубкою, наче ялинка, росте лікарський хвощ польовий на узбіччі, як вантажівка велика гуде, хрущ, що повзе на моїм передпліччі. Тільки, мабуть, ще нічого не знає виючий вітер, що сум навіває.